Швидко, ефективно та ефектно українські армійці випробували джавеліни. Бігти у військкомати не треба. Міноборони роз'яснило, що таке обов'язковий військовий облік для жінок. Маленький супутник на орбіті – великий стрибок для України. І з чим повертаємося в космос, розкажемо у випуску. Головні події дня, що минає, оглядаємо у випуску новин у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. На фронті знову ворожі обстріли. Після доби затища незаконні збройні формування тричі порушили режим припинення вогню. Поблизу Золотого 4 противник здійснив обстріл зі 120-х мінометів, а біля Шумів бив із 82-го калібру та гранатометів. І це попри певний прогрес у переговорах, про який напередодні заявила українська сторона УТКГ. Повернення до режиму тиші стало головною темою перемов. На засіданні ТКГ також обговорили звільнення незаконно утримуваних осіб та відкриття пункту пропуску. Влучний удар джавеліном. Навчальні стрільби з новітньої зброї провели під Маріуполем. Армійці зауважили, наскільки ефективно спрацював пусковий комплекс. Що чекає на танки ймовірного агресора, розкаже і покаже Ігор Левонок. Капітан, до виконання. Вони у позицію зайняли. Страшний сон ворожих танкістів – зброя, яка здатна змінити хід війни. Американські протитанкові ракетні комплекси «Джевелін» на озброєнні українського війська. Вони вже на Донбасі. Це стрільби на полігоні під Маріуполем, і вони перевершили всі очікування українських армійців. Навчання відбулися на морському узбережжі, проте навіть штормовий вітер не став на заваді для ураження цілі. Ракета пішла навісною траєкторією і попала прямо в ціль. Вона може і по рухомій цілі захвачувати і стріляти. Джавелін у перекладі з англійської – метальний спис або ж дротик. І жодний захист наразі від нього не врятує. Ракета б'є згори у вразливе місце танка – башту. На цьому відео російські танкісти прилаштовують на Т-72 саморобні металеві парасольки. Буцімто вони мають урятувати бойову машину від джавеліна. Та українські вояки мають для них погані новини. Сама ракета «Джавелін» по своїй тактико-технічним характеристикам є тандемною з двох складових. Я так думаю, що захист противовтурний, це який показують нам в ЗМІ, і який пробує застосувати війська Російської Федерації, буде для них неефективний. І саме це продемонстрували українські армійці на стрільбах. Комплекс ловить ціль на відстані до 5 кілометрів, працює за принципом «вистрілив і забув». Ракета сама знайде панцерник і знищить його. За наказом командувача об'єднаних сил генерал-лейтенанта Павлюка сьогодні було проведено практичне виконання стрільби особового складу розрахунків «ПТУР». Джавелін безпосередньо по броньовим об'єктам. А ще військові наголошують, окрім джавелінів, бойові підрозділи забезпечені новітніми вітчизняними ПТРК. Тож перш ніж сунути на Україну, агресору радять добре подумати, чим це для нього закінчиться. З Донбасу Ігор Левонок, Богдан Савруцький, Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». Червоне попередження про серйозні наслідки для Росії в разі нападу на Україну спільно заявили топ-чиновники США та ЄС і західні посли при ООН. Якої небезпеки вони прагнуть уникнути і якими наслідками загрожують, заяви посадовців вивчив Дмитро Анопченко. Перша заява пролунала із Державного департаменту Сполучених Штатів. За підсумками телефонної розмови очільника відомства Ентоні Блінкена і верховного представника ЄС з питань закордонних справ та політики безпеки Жозепа Бореля. І, як повідомляють у Держдепі, вони домовились про скоординовані дії для підтримки Києва. І підтвердили, що будь-яка подальша російська воєнна агресія проти України мала б неабиякі наслідки для Москви.
У заяві відомства йдеться про намір США та ЄС працювати разом, щоб відповідати на спільні виклики. І це не просто бюрократичне формулювання. Через суперечності всередині самого Євросоюзу, Вашингтону та Брюсселю часто не просто домовитися про скоординовану санкційну політику. А щодо України така готовність якраз є. Зі спільним попередженням виступили і в ООН. Відповіддю на можливу воєнну агресію Росії проти України будуть масштабні наслідки і висока ціна. Про це написали у своїй заяві посли США, Великої Британії, Німеччини, Франції, Канади, Польщі та низки інших держав. Загалом 36 країн при Організації Об'єднаних Націй. Статут ООН забороняє погрози силою або застосування сили проти територіальної цілісності чи політичної незалежності будь-якої держави. Будь-яка подальша воєнна агресія проти України матиме масштабні наслідки та високу ціну у відповідь. Росію в тій заяві 36 країн також звинуватили в порушенні міжнародного права і закликали припинити кампанію дезінформації щодо України. Постійне зливання даних, зокрема і через авторитетні західні ЗМІ, які викликають в українців нервову реакцію, шквал публікацій у соцмережах, які провокують невпевненість у завтрашньому дні, а відповідно і дестабілізують внутрішню ситуацію. В американських експертів багато підозр, що все це елементи скоординованого інформаційного впливу. І заяви про наслідки, як от зробила зараз в ООН або Блінкен та Борель, якраз і мають на меті не лише запобігти агресії, але й, наскільки це можливо, вгамувати пристрасті та стабілізувати ситуацію. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Ідемо далі. Головна тема жіночих пліток за останню добу. Чи варто бігти до військкоматів? Те, що донедавна було суто чоловічим питанням, від учора втратило в Україні гендерний аспект. Тож, куди бігти, що робити і чи ставати на облік, розповімо далі. Українські жінки мають стати на обов'язковий військовий облік. Не всі, а лише ті, хто працює. В Міноборони затвердили конкретний список фахівців. І він чималий. У ньому фінансисти, психологи, соціологи, журналісти, перекладачі, медики, науковці, ветеринари, працівниці залізниці, видавництв, готелів. Загалом понад сотні спеціальностей. Є в списку й професія Надії. Вона інженер в Івано-Франківському центрі метрології. Мене перше питання цікавило, до якого віку це стосується, оце на обліку. Воєнкомат ставати. До 60. Ну, зважаючи на дану ситуацію в Україні, я думаю, що це не є поганий варіант. Але мені здається, що все ж таки право повинна мати жінка вибору. Та вибору немає. Тепер стати на військовий облік – це не право українських жінок, а обов'язок. Колега Надія Оксана розповідає, нічого поганого в цьому не вбачає. Щоправда, як саме її навички можна буде застосувати під час війни, поки що не знає. Якщо буде потреба, буду йти і буду ставати на облік. Ну, я думаю, що на передовій моя спеціальність не зовсім актуальна, але чисто по людських ресурсах, то... Загалом у центрі метрології та сертифікації і сотні працівників – половина жінки. У відділі кадрів кажуть, про наказ Міноборони чули і навіть роздрукували його. Проте на кого саме із їхніх працівниць поширюється мобілізація, не знають. Ми ще не можемо сказати. Є в нас основною спеціальність, є жінки, які працюють в сфері метрології, а є жінки, які працюють в бухгалтерії, є в кадрах працюють. Із цією інформацією керівникам підприємств потрібно обов'язково ознайомитись, адже процес взяття жінок на військовий облік мають контролювати саме роботодавці. Інакше будуть штрафи, суми чималі – до 8,5 тисяч. Каратимуть і самих працівниць, які ухилятимуться від військового обліку. Брати жінок на облік мають у військових комісаріатах. Ми зараз знаходимося біля Івано-Франківського обласного. Та в коментарі нам тут відмовили, зазначивши, що жодних роз'яснень щодо процедури та термінів вони ще не отримали. Роз'яснення дали в самому Міністерстві оборони. Кажуть, вирішили взяти жінок на облік, аби порахувати тих, кого можна задіяти в захисті держави. Але це не означає, що всім негайно потрібно бігти до військкоматів. Часу вдосталь. Зробити це потрібно до кінця 2022 року. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини телеканал «Інтер». Ідемо далі. Понад 7 тисяч нових випадків COVID-19 зафіксовано в Україні минулої доби. 275 пацієнтів померли, одужали майже 17 тисяч людей. Найбільше інфікувань у Києві, на Волині та Донеччині, повідомило УМОЗ. На сьогодні у червоній зоні карантину залишаються лише дві області – Волинська та Запорізька. Ризик ушпиталення внаслідок зараження омікроном на 40% нижчий, ніж дельтою. Про це повідомило видання «Guardian» із посиланням на британських дослідників.
Водночас науковці побоюються, що висока заразливість омікрону може призвести до перевантаження систем охорони здоров'я багатьох країн. Найсвіжіші навколовірусні новини з усього світу. Далі в огляді моїх колег. Третя доза вакцини AstraZeneca ефективніша проти омікрону, аніж перші дві. Про це після досліджень заявили в компанії. У випробуваннях взяли участь понад 40 пацієнтів. Рівень антитіл проти нового штаму після третього щеплення виявився навіть вищим, аніж у людей, які одужали від ковіду. Раніше про ефективність третьої дози своїх препаратів оголосили компанії Pfizer та Moderna. Військові медики США успішно провели перший етап випробування власної вакцини. Лікарі сподіваються, що цей препарат буде ефективним проти всіх варіантів коронавірусу. Інститут досліджень імені Волтера Ріда працює над ним приблизно 2 роки. На відміну від решти вакцин, в основі препарату військові медики використали білок, здатен утримувати штами COVID-19. Греція посилює карантин на Різдво та Новий рік, щоб запобігти поширенню омікрону. Від завтра і до 2 січня в країні скасовані масові гуляння, заплановані муніципалітетами. Перебувати в громадських місцях можна буде лише в масках. Водночас у транспорті та супермаркетах вимагатимуть носити респіратори посиленого захисту. Через омікрон в Іспанії повертають обов'язковий масковий режим на вулицях. В уряді країни зазначили, правило матиме безліч винятків. Водночас епідситуація в Іспанії погіршується. Минулої доби зафіксували майже 60 тисяч нових випадків інфікування. Влада планує спрямувати майже 300 мільйонів євро на підтримку сфери первинної медико-санітарної допомоги. У Китаї на суворий карантин закрили місто Сіань, де живе 13 мільйонів людей. Там виявили 127 випадків зараження коронавірусом. Про який саме штам йдеться, не повідомляють. В'їзд-виїзд із міста заборонили. Жителям дозволено виходити з дому лише раз на 2 дні, щоб поповнити запаси їжі, а також товарів першої необхідності. У жовтні жорсткий локдаун запровадили в 4-мільйонному місті Ланчжоу. У такий спосіб китайська влада сподівається запобігти новій хвилі епідемії. Адже 4 лютого в країні стартує зимова олімпіада. Майже 6 мільйонів українців відкрили рахунки у банках, аби отримати вакцинальну тисячу. Про це повідомив Денис Шмигаль. На книжки, кіно, театр та залізничні квитки українці вже витратили майже 210 мільйонів гривень. На саму програму «Єпідтримка» цьогоріч закладено 8 мільярдів гривень. Також прем'єр-міністр зазначив, що в уряді планують створити єдину онлайн-систему для сплати комірного. Буде впорядкована між собою робота всіх постачальників комунальних послуг, буде можливість прозорого управління житловим фондом та будинком, буде можливість онлайн-замовлення та оплати комунальних послуг. Крім того, громадяни отримують можливість повідомляти про порушення у сфері благоустрою, а держава отримає системні та верифіковані дані про ситуацію в житлово-комунальній сфері. Українці встановили новий рекорд з онлайн-мікрокредитів. Лише за останні 3 квартали поточного року люди позичили майже 50 мільярдів гривень. Навіщо беруть і в чому головна загроза для позичальників, дізнавалася Тетяна Радченко. В'ячеслав уже неодноразово брав мікрокредити. У чоловіка на рахунку їх 24. Срочно понадобились гроші і, як би... В інтернеті увидів рекламу і звернувся в МФО. Загальна сума позик перевищила вже 100 тисяч, а повертати довелося значно більше. Почався там локдаун і все таке. Тобто я почав брати нові кредити, щоб погашати старі. Тобто це найбільша помилка всіх. Всіх, хто бере кредит в МФО. Щоб ви розуміли, виплатив порядка 600 тисяч по процентам. Та чоловік сприймає все з усмішкою, мовляв, насамперед це досвід. Популярність швидких кредитів обумовлена саме максимальною легкістю їхнього оформлення. Достатньо лише дистанційно подати заявку, заповнити 3-4 поля і за лічені хвилини маємо можливість витрачати кредитні кошти. Загалом у період від січня 19-го до вересня 21-го року попит на кредити в інтернеті зріс на 24%. Таке дослідження провела консалтингова агенція. Ми беремо статистичні дані, які накапливають поисковики в інтернеті, беремо условний віртуальний пилісос
и пылесосим весь, абсолютно весь спрос, который существует в данном случае в теме финансов. Тож, структура попиту на фінансові послуги онлайн має такий вигляд. 94% – це попит на кредит. У середньому майже 7 мільйонів запитів на місяць. 3,2% – це попит на оплату частинами. У середньому 240 тисяч запитів на місяць. Майже 1% – це попит на депозити. У середньому 65 тисяч запитів на місяць. 1,7% – інші послуги. Тож, дослідники наголошують, з українцями необхідно наполегливо проводити роботу з підвищення фінансової грамотності, щоб люди розуміли, що мікрокредити – це найдорожчі фінансові позики. Тетяна Радченко, Євген Камінський. Новини телеканал «Інтер». Поліція затримала 46-річну орендарку готельно-ресторанного комплексу на Вінниччині, де напередодні під час пожежі загинула дівчина. Жінка перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. За порушення вимог пожежної безпеки їй загрожує до 8 років позбавлення волі. Нагадаю, у ніч проти середи у передмісті Вінниці зайнявся готельний комплекс. Двоє працівників готелю травмовані, а їхня колега, рятуючись від вогню, вистрибнула з 6-го поверху та загинула. Вона була уродженкою Криму, у готелі проживала та працювала. Санітарні вируби по-живому. На Черкащині село Козацьке повстало проти варварського знищення дерев у заповіднику. Керівництво місцевої громади вирішило розчистити аварійні хащі в Казачанському парку і навіть отримало на це міністерський дозвіл. Але першими під пилку пішли цілком здорові дерева. Казачанський парк був закладений князем Голіциним ще наприкінці 17 століття. Він вважається одним з найстаріших парків в Україні та, схоже, найбільш занедбаним. За старовинними спорудами тут ніхто не доглядає, власне, як і за зеленими насадженнями. І це попри те, що парк офіційно – пам'ятка садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення. Тут заборонене будівництво і навіть вируб дерев. А тепер, розповідають жителі Козацького, на всій площі, а це понад 50 гектарів, усюди свіжі пеньки. Тут росли вікові дерева, які символізували жінку. Вона була похожа, одна з деревин, на жінку-матір. Всі тут ходили, як фотозона була, тепер її немає. Головний еколог з Звенигородської ОТГ, до якої входить село, поспішає заспокоїти. Мовляв, вирубування в парку цілком законні. Перш ніж розчищати територію, керівництво громади здійснило нелегку процедуру затвердження від області до міністерства. Єдиний раз за всю історію існування цього парку законно отримані документи на проведення рубки, дозвіл Черкаської обласної адміністрації, ліміт Міністерства екології. Згідно з дозволом, ОТГ мала право зрізати 152 дерева. Передусім, йшлося про аварійні та мертві. Робочих рук не вистачало, тому розчищення ще не завершили, запевняє звенигородський еколог. За проєктом, усю деревину мали пустити на дрова для районної лікарні. Утім, лісоруби вивезли з парку лише ділову. Зрізане нормальне дерево. Нема. Вершина лежить, ні омили, нема нічого. І не забрано на дрова, як кажуть. Аби припинити варварський вируб, люди викликали екологічну інспекцію. Адже кожне заплановане під знесення дерево мало бути пронумероване і внесене до переліку. Та такого педантизму в цьому питанні екологи не побачили. Більшість зрізаних дубів та ясенів навіть не маркована. Візуально, тут більше спілів дерев, чим ліміті. Наказ відповідально за дані проведену руку. Хто тут за ці ліміти і за дозвіл? Є же наказ у міськраді, хто відповідає? Ні, немає. Рубка є. До кінця тижня екоінспекція має встановити кількість фактично спилених дерев і згодом підрахувати збитки, завдані природозаповідному фонду. Їх буде змушена сплачувати ОТГ як замовник розчищення. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер». Черкаська область. І на продовження теми зрубаних дерев представники столичної екоінспекції перевірили пункти продажу ялинок і виявили низку порушень. Про те, які документи слід запитувати у продавців перед купівлею дерева, розкаже Марина Глущенко. Київ – один із численних ялинкових мікроринків. Екоінспектори разом із поліцією вирішили перевірити, чи законно тут збувають товар. Виявилося, що ні. Чому на жодній ялинки немає жодної бірки з лісового господарства? Бірки нам обичні, на руці.
це є порушення. Це одна із багатьох тисяч точок України, де можна придбати собі пухнасту красуню до Нового року. Тут є дерева на будь-який смак. Та чи законний такий збут? Достатньо лише просто подивитися на стовбур дерева. Там повинна бути або пластмасова бірка із штрих-кодом та ідентифікаційним номером, або ж паперова наліпка. На стовбурах жодних позначень. Бірки продавець надав окремо. Та коли інспектор перевірив код через спеціальний додаток «Ялинка.Інфо», результатів запит не показав. Проблеми були із начебто правильною накладною. Які зазначені виключно дерева породи сосна, на дерева породи ялина немає жодних документів. Відповідно, ми всі можемо бачити, що на жодному дереві немає жодної бірки, яка має бути прикріплена в момент продажу з лісового господарства. Ідемо до іншої точки. Та сама історія. Наліпки є, але окремо. Накладна оформлена із помилками. У підсумку на обох пунктах – протокол про адміністративні правопорушення. Передбачена сума штрафу від 500 до 3,5 тисяч гривень. Точний обсяг визначить суд. Поки правоохоронці складали протоколи, ми поцікавилися в перехожих, чи купують вони ялинки просто неба. Ні, в мене є ялиночка із пластмасова. Не пластмасова, а... А чому живі дерева не купують? Ну, ваня... Чомусь жалко. Купила один раз, але все одно жалко. Ось на таких точках, як ця, так? Да. А ви перевіряли, чи там є, можливо, якісь бірочки? Ні, ніколи. Ні, таких точках не хочу. А де хочете? Ну, там, де, по крайней мере, не будуть продаватися закони. Торік за результатами таких рейдів було складено 235 протоколів по всій країні. Із них 88 справ передали до суду. Підсумки нинішніх інспекцій будуть відомі уже наприкінці новорічних свят. Марина Глущенко, Сергій Коваль. Новини. Телеканал «Інтер». Україна повертається на орбіту. 10 січня ракета Falcon 9 компанії Ілона Маска SpaceX має вивести на орбіту наш космічний апарат. Перший за останні 10 років. Він уже у Сполучених Штатах і його зараз готують до запуску. Які можливості є українського супутника Січ-2-30? У його розробників запитала Лариса Золотарюк. Супутник Січ-2-30 створили в конструкторському бюро «Південне» у Дніпрі. Планували вивести на орбіту до 30-річчя незалежності України. Але довелося підлаштуватися під плани партнерів. Дату пуску визначала компанія-оператор надпускових послуг. І вони було встановлено інтервал. В цей інтервал потрапляли дати як кінця 2021 року, так і початку 22-го. Над розробкою «Січі» конструктори «Південного» працювали з 2015-го. У 2014 році Україна опинилася в такій ситуації, що у нас не було власного супутнику на орбіті, і у нас не було доступу до даних дистанційного зондування Землі. Супутник стежитиме за використанням земель, оцінюватиме масштаби лісових пожеж, досліджуватиме врожайність і допомагатиме армії моніторити приміщення військової техніки. Крім того, цей супутник він є одним з інструментів в кооперації з Космічним агентством Європейського Союзу, ЄКА, і він входить до складу супутникової програми «Копернікус». Україна вже є учасником Коперникуса і отримує дані від 6 супутників цієї програми. А після запуску «Січі» до цього проєкту приєднається ще один, вже український апарат. Але вже сьогодні, завдяки тому, що ми запускаємо цей супутник, ми маємо можливість отримувати дані безкоштовно в рамках програми «Коперникус». Тобто, фактично, ми вже отримуємо суттєвий економічний ефект, який тільки в цьому році значно перекрив всі витрати зі створення цього супутника. Сумарно бюджет українського проєкту становить 250 мільйонів гривень. Виведення Січ-2-30 на орбіту – перший крок державної програми підкорення космосу на 2021-2025 роки. Загалом планують створити 7 супутників з точнішою роздільною здатністю. Серед інших планів – будівництво космодрому в канадській провінції Нова Шотландія для української ракети-носія «Циклон-4М», а також участь у програмі НАСА з освоєння Місяця. Українська державна космічна агенція вже має напрацювання, як облаштувати стаціонарні поселення на супутнику Землі.
Лариса Золотарюк, Володимир Самченко, Олег Нев'ядомський. Новини. Телеканал «Інтер». І це всі повідомлення випуску. Мої колеги вже готують для вас подробиці з остаточними підсумками дня. Вони вийдуть в ефір рівно о 20:00. Я прощаюся до завтра. На все добре.